Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про літній відпочинок у Дніпрі та можливості подорожей. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця інформаційно-туристичного центру Дніпра Ольга Стеценко. Вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Пані Ольго, незважаючи на всю перипетію подій, все ж є попит серед дніпрян, гостей міста на різні види екскурсії, заходи, туристичні маршрути. От цікаво, ваші найближчі плани на травень, план заходів, можливо, якісь цікаві події готуєте? Угу. Ну, загалом, незважаючи, знаєте, на такі важкі ранки, незважаючи на важкі часи, туризм взагалі у Дніпрі продовжує функціонувати, продовжує працювати, оскільки ну, ми бачимо, що є попит, є дуже багато людей хочуть дізнатися про Дніпро, хочуть відвідувати наші такі туристичні локації. Тому ми постійно плануємо заходи, якісь цікаві заходи містом. Найближчий такий цікавий захід, який би, я думаю, буде до вподоби абсолютно всім гостям міста, дніпрянам, абсолютно всім. Ми на наступному тижні оголосимо такий конкурс. Це буде до Великодня, Дніпро, місто мого серця. Тобто, що за умовами? Потрібно викласти красиве фото Дніпра, ваше улюблене фото Дніпра, поділитися, набрати найбільшу кількість вподобань і таким чином отримати брендовані подарунки. Це будуть дуже класні подарунки, дуже такі ексклюзивні, класні. Я думаю, що всім прийдуться до вподоби. Звісно, також ми плануємо безкоштовний захід для дніпрян. Приблизно це щододат 15-16 травня, це до Дня вишиванки, це буде також безкоштовна екскурсія для гостей міста, для дніпрян. Трішки пізніше ми вже будемо знати деталі, коли все узгодимо з нашими гідами, коли узгодимо маршрут і саме, ну, яка буде екскурсія, тому пропонуємо всім слідкувати за анонсами, передивлятися наші соціальні мережі або наших партнерів і записуватися, оскільки досить багато, ми дуже швидко закінчуємо наші записи. Буває таке, що за 2 години буквально, і ми завершимо запис на наші заходи. Тому треба слідкувати і дізнаватися, оскільки Дніпро таке, ну, дуже класне, дуже цікаве місто. Дуже багато. То в нас місць, які так, полюбляють, так і гості міста. От щодо конкурсу, можна уточнити, фото треба одне, іде чи кілька, і де саме його публікувати, чи можливо з якимось хештегом, як це буде обиратися потім? Це буде викладена інформація у нас на сторінці у Фейсбуці туристичного інформаційного центру. У коментарях під дописом можна викладати у будь-якій кількості фотографії, красиві фотографії з Дніпром, і набрати якомога більше вподобань. І якщо ваше фото сподобається загальній аудиторії, то, звісно, ми подаруємо, зробимо такі подаруночки, оскільки у нас в підписниках не тільки дніпряни, є вся Україна, є і Європа, і Америка, тобто у нас така різнопланова аудиторія, тому я думаю, що ну, всім буде цікаво подивитися на наші такі красиві місця і згодом після закінчення війни планувати свої подорожі Дніпром. Так, починати фото робити вже можна сьогодні, так щоб взяти участь в цьому конкурсі. От знедавна з'явилось у вас в соцмережах туристичного центру саме анонси подій на вихідні, отака цікава добірка. Розкажіть, як прийшли до цієї ідеї, чи важко взагалі це реалізовувати, яка користь від цього? Ну, взагалі, досить багато інформації так викладається в інтернеті, в Фейсбуці, і ми вирішили так структурувати всю інформацію і викладати саме, планувати свої вихідні, викладати інформацію саме щодо вихідних. Звісно, вона коригується, вона змінюється в залежності від подій, оскільки ми не знаємо, що буде завтра, так? Тому ми постійно, ну, коригуємо цю інформацію, якщо там якийсь захід відміняється,
вдається, то, звісно, оголошуємо про це. Але загалом це дуже така класна ідея, оскільки планувати свої вихідні, ну, заздалегідь це досить зручно, так, і розуміти, що, ну, відвідати будь-який захід, або це театри, або це екскурсії, або це загалом просто безкоштовні заходи містом, оскільки дуже, ну, досить багато у нас проводиться як безкоштовних заходів, так і за, ну, за певні кошти. Тобто є заходи як для діток, як для більш старшої аудиторії, абсолютно для всіх. Тож це такий зручний спосіб отримати інформацію, щодо майбутніх заходів, заздалегідь спланувати свій, можливо, маршрут, свої вихідні і ментально, та, можливо, так і духовно, фізично трішки відпочити і насолодитися нашим містом. І ще чому саме ми так зробили, тому що в нас є досить багато підписників, які з інших міст і з Харкова до нас зараз приїжджають, досить багато людей із Запоріжжя і приїжджають на вихідні, тому вони можуть переглянути і приїхати на певні заходи. Тобто вони вже планують, вони знають, що такий-то захід буде проводитися, і вони приїжджають саме на цей захід, оскільки, ну, недалечко, так, і тому досить зручно. За допомогою таких анонсів подій можна обрати саме вид відпочинку, чи так, то сімейний, чи то для дитини, так, чи то для дорослого, так, просто. Так. Оскільки, так, оскільки ми зараз, ну, бачимо такі, знаєте, поодинокі туристи, які прибувають або залізничним транспортом, або автотранспортом, або своїми автомобілями, і прибувають або сім'ями, або, ну, такі поодинокі туристи на декілька днів, це на вихід дні або на один, ну, на один-два дні. Так, так. І це досить зручно. Підказочка така. Так, так. Пані Ольго, який маєте план заходів на літо? От ми знаємо, що ліси і вода, зважаючи на безпеку, під забороною. Чи буде щось цікавого саме в літній період? Що готуєте? Ну, загалом ми будемо продовжувати проводити безкоштовні екскурсії містом завдяки нашим гідам Дніпра. Загалом гіди, так, вони зараз планують, формують такі екскурсійні пропозиції, які б можна було б безпечно відвідати влітку. Це виїзди, ну, є деякі виїзди за місто, є виїзди, ну, є екскурсії саме в межах міста, оскільки в нас є такі природні куточки в безпечних місцях, які можна відвідати, які б, знаєте, можна було такі отримати невеличкий релакс та насолодитися природою. Ми не тільки такий великий мегаполіс, так, ми ще й, у нас є все ж таки такі природні куточки, які б могли б, ну, люди б могли б насолодитися, так, цією природою. І тому зараз, наскільки я знаю, наші гіди формують ці пропозиції, вони невдовзі будуть відкривати записи, відкривати нові туристичні маршрути, екскурсійні маршрути і пропонувати, ну, отримувати таке ментальне та внутрішнє таке, знаєте, отримувати насолоду від нашого міста. Певне, так, відновлення з природою. Так, відновлення, так, так. Пані Ольга, чи є місця у нас в Дніпрі, якими можете здивувати навіть корінного дніпрянина? Ми знаємо, що напрямки маршрутів бувають різні, тематики теж різні, і бувають сюрпризи для відвідувачів екскурсій. Так, це таке дуже класне питання, оскільки ми вже, мабуть, 2 чи 3 місяці проводимо безкоштовні екскурсії по таким цікавинкам Дніпра. І ви знаєте, ми, наші гіди Дніпра, вони формують екскурсії такими різними вуличками, і там
Навіть ми вже так, працівники туристичного центру, які вже стільки бачили екскурсій за цей період, досить багато, але ми в приємному такому шоці, оскільки вони також відкривають для нас нові місця, які варто відвідувати, туристичні місця. І ми зараз оці відкриваємо цікавинки Дніпра, які цікаві не тільки дніпрянам, не тільки гостям міста, але й дніпрянам. І ми отримуємо фідбек від наших таких поціновувачів, навіть екскурсій, які ходять до нас регулярно. Вони кажуть, що о, ми ще не були тут. Дуже круто, дуже класно, що, що наші гіди допомагають нам відкривати Дніпро по-новому, допомагають розробляти нові екскурсійні маршрути і навіть таке є слово заядлим, так, екскурсантам буде що передивитися, якщо вони відвідають наші екскурсії. Тож ми все ж таки будемо продовжувати знайомити наших містян знову і знову з Дніпром, пропонувати нові екскурсійні маршрути і гуляти разом з нами, оскільки зараз уже така погода досить тепла, і ще буде тепліше, комфортно буде прогулюватися містом і дізнаватися історію, оскільки ми, знаєте, не завжди ми йдемо по вулицям, так, і не завжди піднімаємо голови, і не завжди ми бачимо ту красу, яка є, яка є у нас. І не все знаємо про ті місця, в які ми проходимо щодня, можна сказати. Так, тому ми періодично викладаємо невеличкі такі відео, які б, були б цікаві, так, абсолютно всім, і, можливо, вони, люди інші і туристи, могли б повернутися до цих місцин, до цих туристичних локацій і знов прогулятися по ним. Пані Ольго, чи впливає ситуація з туристами, з відвідувачами екскурсії, коли вибухи, коли у нас ракетна небезпека, тривоги? От ви згадали перед ефіром один із нещодавніх випадків, розкажіть, будь ласка. Так, на минулому тижні ми проводили одну із серій безкоштовних екскурсій. До нас записалось досить багато людей, але зранку у нас дуже важкий був ранок, досить багато було ракетної небезпеки, так, важкий був ранок, і ми повернулися з укриття з працівниками туристичного центру. Ми думали, що люди, тобто не будуть відписуватись, так, люди не прийдуть на захід, не ризикнуть, оскільки такий був досить важкий ранок, але ми були дуже здивовані, бо прийшло до нас, ми порахували близько 50 осіб зареєстрованих, і ми були в шоці, оскільки, ми навіть і не думали, що така кількість людей завітає на екскурсію, ми думали, що, краще пересидіти, так, цей час і пересидіти вдома, і, можливо, там почитати або там зайнятися своїми справами. Але ми були дуже здивовані, що люди все ж таки прийшли до нас, незважаючи на таку ракетну небезпеку, незважаючи на вибухи, люди прийшли. І ми провели захід, це була, більше 2 годин екскурсія, близько 3 годин ми прогулювалися містом, ми дізнавалися історію міста. Ось так, ворогу не зламати наші плани і бажання туристів наші дізнати щось нове. Пані Ольго, а чи відкриються кінотеатри літні під відкритим небом традиційні у Дніпрі цьогоріч? Чи вже є інформація, коли можливо таке? Я думаю, що інформація буде трішки пізніше від наших парків Дніпра. Загалом відкриваються такі кінотеатри в парках наших, в парках міста, і там транслюються фільми як для дітей, так і для більш старшої аудиторії. Тобто абсолютно всі охочі можуть завітати, насолодитися парками, прогулятися по парку, передивитися фільм на відкритому, такому відкритому просторі, так, і також отримати такий релакс та своєрідне таке відновлення. Так. І ви знаєте, навіть
минулого року, навіть я з дитиною, ми також ходили до такого кінотеатру, і ну, це така класна штука, коли ми можемо, крім того, що просто прогулятися парком, ще й передивитися фільм. Тому я думаю, трішки пізніше, коли буде вже більш-менш стійкі погодні умови, будуть транслюватися. Такий теж вид сімейного відпочинку буде. А чи проводите екскурсії для людей з порушенням опорно-рухової системи, зору, слуху? Ми знаємо, що в Україні зараз актуальне питання так, інклюзивних людей. От як це є? Є у вас таке? Так, загалом у Дніпрі люди з інвалідністю можуть відвідати планетарії, театри. У нас є прекрасний музей історії Дніпра, де є такий внутрішній портативний пандус, є аудіо та текстові гіди експозицію музею, є екскурсійний матеріал зі шрифтом Брайля, є спеціальні такі встановлені маячки, які дозволяють змінювати аудіодоріжку в залежності від переміщення гостя. Ну, тобто по експозиції може прогулюватися і прослуховувати аудіоматеріал про історію міста. І, звісно, люди з інвалідністю можуть звернутися до туристичного центру, щоб ми їх зорієнтували, куди саме можна відвідати, ну, який саме захід можна відвідати, куди саме піти, або зателефонувати до певного закладу та зорієнтувати щодо перебування так, в певному культурному закладі. Потрапити, так, можливо, так, або як потрапити. Угу. Тобто у нас функціонує такі послуги для людей. Пані Ольго, скільки загалом гідів працює в туристичному центрі і як вони підходять до підготовки вибору цих туристичних маршрутів? Загалом у нас біля 10 активних таких гідів Дніпра, які регулярно розробляють нові маршрути. Ми, звісно, все обговорюємо. У нас є така спільнота, закрита спільнота, де ми обговорюємо наші майбутні заходи, де ми обговорюємо наші екскурсійні майбутні пропозиції, які були б цікаві нашим містянам, нашим гостям так міста, оскільки ми постійно комуніціюємо так з відвідувачами, ми знаємо, що на що є попит, що було б цікаво побачити, тому ми постійно ростемо, так ми постійно змінюємось і формуємо пропозиції для наших дніпрян, для гостей міста, щоб всім було цікаво, щоб всім було комфортно і щоб дізнавалися про наше прекрасне місто. Так. Наостанок тоді зазначте, як же загалом потрапити на ваші екскурсії можуть всі бажаючі, що потрібно зробити, як безкоштовні, небезкоштовні, оце реєстрація, все оце. Перш за все, у нас є сторінки у Фейсбуці, в Телеграмі, Інстаграм також є, і Тік-Ток, в принципі, є. Але безпосередньо, якщо хтось захоче записатись на захід, може зателефонувати до туристичного центру або написати нам в месенджери. Ми завжди відповідаємо, працюємо ми щодня. Тобто, якщо ви бажаєте записатися на певний захід, ви можете телефонувати нам або писати в месенджер, ми вас скоригуємо, куди саме треба зателефонувати і записуватися на наші заходи, оскільки попит у нас є на заходи, на культурні заходи, на екскурсійні заходи у Дніпрі. Тож всіх запрошуємо прогулюватися рідним містом і дізнаватися щось нове. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про літній відпочинок у Дніпрі та можливості подорожей. В гостях нашої студії була керівниця інформаційно-туристичного центру Дніпра Ольга Стеценко. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.